Шановне товариство, мені це трапило на очі завдання 6. Шлях би го трафив. І що я маю з цим робити? Запитання. Якою легальною діяльністю займався ошукач? То що він когось легально ошукував? Чи то він поєднював? Вихідні дані, шлях би їх трафив. Наробили якихось знимок до холєри, що то без гальби не розбереш. Та най, щось буду вгадувати. То є вуличка трохи знайома, а то якась копійка, а то щось по-польськи. Зараз ви можете зупинити відео і подумати над розв'язком. Вихідні дані то ЖБ мати натяки, ключ до розгадки або перевіряти версії. Третього якось загуглите. Та йой, та то ж просто вулиця Дорошенка в Львові. А то цілий дукат Михайла Корибута-Вишневецького. А то якась подія. Напевно, театральне оголошення. Треба пошукати по написах. Дукат Гданський Михайла Корибута Вишневецького. А це король Михайло І. Давно то було. І хто ті монети повідкопував? А тут найбільшими буквами згадують Михайла Балуцького. Почнемо з нього. А, то був такий польський поет. Ще й п'єси писав. Ще й той батір. Серед його п'єс радці пана радці. Радники пана радник. Це те, що було в вихідних даних. Виявляється, опубліковано у Львові в 1871 році в книгарні Зельмана Ігла, що на вулиці Секстузькій. І де тепер та вулиця? А, виявляється, це і є Дорошенка. Та в нас же ж майже все сходиться. Тільки от ще який зв'язок вулиці Секстузької і монети? Що пов'язує крізь століття Зельмана Ігла і Михайла Корибута Вишневецького. Треба загуглити обох зразу. Щось я намалював. Фальшерство. Тобто фальшування. А це вже цікаво. Написано, що Зельман Ігел виконав кілька підробок
того дуката. Хто ж він був за професією? Тут сказано, що антиквар і видавець. Перевіримо ще українські джерела. Виявляється, була ціла родина Ігелів, книгарі та антиквари. Отже, правильна відповідь – книгар та антиквар. Як захищені від підробок сучасні гроші? Дякую за участь в розслідуванні. Ось так задання, бо це хтось тому.